На кадрах працівник Херсонського державного аграрно-економічного університету проводить чистку унікального 6-тонного акваріального комплексу. В період окупації всі його підводні мешканці загинули. Найцінніше – це, звичайно, риби. І купляли ми риби. І нам дарували деякі люди, які бачили, як ми відносимось до цієї справи. І десь вимінювали. Більше 20 видів риб було. Це всі прісноводні, але тропічні види риб, хижі. Більшість це, як в дикому вигляді, вони живуть в басейні Амазонії, або в Південно-Східній Азії. Треба буде все тут приводити у порядок. Тетяна Бойко, доцентка кафедри лісового і садово-паркового господарства університету, теж відвідала рідний Херсон після звільнення міста. Жінка в розпачі через кожну загиблу рослину університету, але водночас не втрачає оптимізму, адже дещо все-таки вціліло. Ось наша пальма, начебто одна із трьох, начебто вціліла. Готувався посадковий матеріал і квіти дорощувались. То частина, звичайно, була втрачена, були втрачені вазони. Наш дендропарк є об'єктом природозаповідного фонду. І, звичайно, співробітники, які залишалися в парку, вони наскільки могли, настільки доглядали, поливали. Не завжди можливо було забезпечити полив, тому що треба було ховатися для того, щоб зберегти все, що було. То частина парку, звичайно, знаходиться не в тому стані, в якому ми звикли, і нам предстоїть велика робота по ремонту, реконструкції. Заходимо до головного нашого навчального корпусу. Вибиті вибуховою хвилою шибки, російські літери на стінах та вкрадене майно після звільнення Херсона від російських окупантів аграрно-економічний університет залишився без тварин, флори та української символіки. Прапор, герб, це вони все здирали тут щось. Ми відвідували і декани факультетів завкафедрами, ректор, ми відвідали наш університет для того, щоб в ті приміщення, в які у нас був доступ, подивитися, в принципі, що там потрібно зробити, які ще часткові наші, оцінити наші втрати, зустрітися із співробітниками. Масштаби такого, знаєте, варварства і мілочності інколи вони вражають, коли навіть там якісь стільці виносили з аудиторії, старі якісь монітори, в принципі, техніку. І із негативних таких знов-таки моментів це було те, що буквально на минулого тижня дійсно, що університет попав під обстріли, є втрати, у нас дві особи загинули. Самі ж працівники університету повертатись до деокупованого Херсона поки не збираються і продовжують працювати у Кропивницькому. Тим часом чекають розмінування рідного міста та остаточної перемоги України у війні. Після чого обов'язково повернуться та відновлять зруйнований виш, щоб він став туристичною родзинкою Херсона. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.